Зараз ми розпочинаємо брифінг офіційного медіа-центру Харківської обласної військової адміністрації. З нами в студії знаходиться речник головного управління ДСНС України у Харківській області пан Євген Василенко. І сьогодні поговоримо про оперативну ситуацію в місті та області, яка склалася в період з 9 по 15 жовтня. Пане Євгене, вам слово. Вітаю. За минулий тиждень з 9 по 15 жовтня підрозділи Харківського гарнізону ДСНС здійснили 191 виїзд, з яких на ліквідацію пожеж 106 виїздів, в тому числі виїзди, пов'язані з веденням бойових дій, 9 виїздів. Для допомоги населенню, допомоги при дорожньо-транспортних пригодах, а також обстеження населених пунктів в результаті ворожих обстрілів було здійснено 56 виїздів. Інші виїзди – 29, пожежі в екосистемах – 31. За цей час на пожежах було врятовано та евакуйовано 3 особи, загинула 1 людина, травмована також 1 людина. Врятовано з-під завалів не було за тиждень, загиблих з-під завалів співробітниками ДСНС було вилучено 2 особи. Сапери ДСНС виїжджали 304 рази для знешкодження вибухонебезпечних предметів. Загалом за тиждень було вилучено та знешкоджено 839 боєприпасів. Нагадаю, що сапери з ведення загону працюють на території Харківщини, зокрема в Золочівському напрямку, Харківський район, Чугуївський, Куп'янський, Ізюмський райони області, а також місто Харків. За цей час з початку бойових дій було обстежено 3784 гектари території, обстежено 2711 кілометрів ліній електропередач, виявлено та знешкоджено 80309 вибухонебезпечних предметів. У складі зведення загону працюють 35 піротехнічних розрахунків, 169 саперів та 71 одиниця піротехнічної техніки. За минулий тиждень сталося 5 підривів цивільних осіб на вибухонебезпечних предметах, з яких 3 осіб загинуло і 3 постраждало. Так, 11 жовтня стався нещасний випадок у полі неподалік сел Лебяжа та Гракова Чкалівської громади Чугуївського району. Там в результаті на протипіхотній міні ОЗМ підорвалось 2 чоловіків віком близько 35 років. Вони загинули на місці. 12 жовтня подія сталася у селі Явірське по дорозі на село Вовчий Яр. Спрацювала також міна ОЗМ 72, в результаті чого постраждав чоловік, керівник одного з фермерського господарства, його було госпіталізовано до лікарні. Цього ж дня в селі Рубіжне Чугуївського району стався ще один підрив невідомого вибухонебезпечного предмету на приватному подвір'ї. Попередня – це протипіхотна міна, в результаті чого постраждав чоловік 84-го року народження. Отримав мінно-вибухову травму передпліччя та плеча, його було госпіталізовано до лікарні. 13 жовтня – підрив вибухонебезпечного предмета у полі біля села, знов-таки, Явірське, Ізюмського району. Там на ворожу протитанкову міну наїхав бензовоз, водій бензовозу, 61-річний чоловік, загинув на місці. 15 жовтня в селі Кам'янка Ізюмського району Харківської області підліток 2008 року народження потрапив на ворожу міну. За попередніми даними, він з батьком збирав металобрухт і натрапив на протипіхотну міну ПФМ-1 «Пелюстка», в результаті чого вона здетонувала. Він отримав серйозні поранення з діагнозом мінно-вибухова травма та поранення правої стопи, його було госпіталізовано до Харківської обласної лікарні. Пожежі та виїзди пов'язані з ворожими обстрілами. 11 жовтня зафіксовано було відразу 5 пожеж, спричинені ворожими обстрілами. Це місто Куп'янськ зазнало пошкоджень одне з підприємств міста. Сталася пожежа на площі 5 квадратних метрів, яку було оперативно ліквідовано. Друга пожежа сталася від
артудару ворогам по місту Куп'янську. Горів приватний житловий будинок, господарча споруда на загальній площі 120 квадратних метрів. І вночі цього ж дня ворог завдав ударів по Харківщині з безпілотниками, в результаті чого виникло 3 пожежі, які силами підрозділів ДСНС оперативно були ліквідовані. Влучання було зафіксовано як по місту Харкову, так і по Харківському району області. В результаті постраждав 57-річний чоловік. 11 жовтня рятувальники проводили обстеження території, по якій ворог завдав обстрілів. Вовчанський підрозділ рятувальників виїжджав для обстеження приватного сектору, який був значно пошкоджений ворожими обстрілами, і проводили пошук людей під завалами житлового будинку. На щастя, загиблих чи травмованих людей не було виявлено. І куп'янські рятувальники здійснили виїзд до селища Ківшарівка. Було влучання снаряду в дах п'ятиповерхівки. Перевіркою виявлені значні пошкодження цього будинку. Жертв та постраждалих не було. 13 жовтня пожежа сталася у селищі Куп'янськ-Вузловий Куп'янського району. Снаряд влучив в житловий будинок, господарчі споруди. Загальна площа пожежі склала 80 квадратних метрів. Постраждалих не було. 14 жовтня було зафіксовано 2 пожежі від ворожих обстрілів. Це селище Куп'янськ-Вузлова, горів житловий будинок на площі 150 квадратних метрів, а також село Дружелюбівка Ізюмського району. Внаслідок обстрілу також горів житловий будинок на площі 20 квадратних метрів. На місці події під завалами рятувальниками було вилучено тіла 2 загиблих – чоловіка та жінки. 15 жовтня ворог завдав обстрілів по селищу Барова Ізюмського району. Сталася одна пожежа, яку було оперативно ліквідовано. І також вчора тривали пошуки під завалами в приватній житловій будівлі ще однієї особи. За оперативними даними, була інформація, що під завалами також була ще одна загибла особа. Але пошуки, які проводили вчора, результатів не дали. Пожежі не пов'язані з ворожими обстрілами. 12 жовтня загинула 94-річна жінка. Пожежа трапилась у п'ятиповерховому житловому будинку по вулиці Ньютона міста Харкова. У житловій кімнаті квартири горіла ліжка та домашні речі на площі 10 квадратних метрів. За годину пожежу було ліквідовано. Попередня причина виникнення пожежі – це необережне поводження з вогнем. І 14 жовтня надійшла інформація про пожежу у будівлі Харківського академічного театру музичної комедії. Горіли підсобні приміщення та гримерна на 3-му поверсі будівлі. Площа пожежі складала 40 квадратних метрів. Рятувальники оперативно ліквідували дану пожежу. Від ДСНС залучалось 11 одиниць пожежно-рятувальної техніки та 54 чоловіка особового складу. Причина виникнення пожежі наразі встановлюється. Якщо коротко, в мене все. Хочеться ще нагадати всім мешканцям Харківської області про мінну небезпеку на території Харківщини. Загалом за минулий тиждень сталося 5 підривів, 3 особи загинули, 3 постраждали. Ще раз звертаємось до всіх мешканців Харківської області, переважно до мешканців населених пунктів деокупованої території Харківської області, про ризик мінної небезпеки, а саме не слід заходити, відвідувати ті небезпечні місця, які ще не обстежені саперами, а це лісосмуги, ліса, узбіччя доріг, висока трава, поля та ті населені пункти, які ще не перевірені саперами. Звертаємось до всіх мешканців, якщо ви помітили будь-який підозрілий предмет, будь-то протитанкові, протитранспортні або протипіхотні міни, негайно треба повернутись тією дорогою, якою ви прийшли, вийти на тверде покриття і лише після цього зателефонувати до служби порятунку за номером 101 або 112. Повідомити про знахідку, вказати адресу. Лише після цього приїдуть до місця сапери і знешкодять вибухонебезпечні предмети. Знешкодження проводиться або на місці, якщо
дану вибухівку не можна транспортувати або шляхом підриву на підривних майданчиках. Дякуємо, шановні колеги. Переходимо до блоку запитань. Добрий день, Суспільне, Валерія. Скажіть, будь ласка, чи є якісь нові дані по підриву у Кам'янці підлітка? Може, відомо вже про його стан, чи є якісь травми у батька? Стан – це краще, я зрозумів питання. Основна інформація – це те, що, це за попередніми даними, він разом з батьком збирав металобрухт на території населеного пункту і наступив на протипіхотну міну ПФМ-1 «Пелюстка». Його було госпіталізовано, оперативно госпіталізовано бригадою екстреної медичної допомоги до лікувального закладу міста Харкова. Як я вже казав, у нього мінно-вибухова травма та поранення правої стопи. Буде там ампутація або ні стопи, це краще з'ясувати у медики, вони більш оперативну і детальну інформацію вам розкажуть про саме стан цього хлопця, в якому він наразі стані. Дякую. Дякую. Маємо ще одне питання зі студії. Загальні дані по підривах з початку війни. З початку війни сталося 236 випадків підривів. В результаті 45 осіб загинуло, 227 було травмовано. Дякую, пане Євгене, за надану інформацію. Нагадаю, що з нами в студії був речник головного управління ДСНС України у Харківській області пан Євген Василенко. Разом рухаємося до перемоги. Слава Україні! Героям слава!